Оце сперва так от і ціна виконати. Всю правду написано, на фігу себе видержати людина, бо кожним словом, що погодить Божих. Що написано, спокуш Господа Бога свого. Єдисано, бо ж написано, Господи Богові своєму клоняйся і служи одному йому. Покайтесь, попило, царство небесне, і за мною зроблю вас ловцями людей. Вражені Боги Духом, вогня царства небесне, вражені засмучені вони, утішені, вражені лагані, вони спадкують вони. Вражені голові справні правди вони будуть, на одновані, вражені властиві, бо помиловані вони будуть. Вражені чиї серцем вони будуть бачити Бога. Вражені миротворці, вони синам Божим і стануть. Вражені вигнені за правду, бо їхнє царство небесне. Вражені ви, дань ви гнати вас будуть. Будь блуду на вас наговорювати всяке слово лихаради мене. Ідіть та царіця, народа ваша велика на небесах, догнали прохи, що були перед вами. Висіль землі, коли сілі зітріяти, щоб насолити її, не продасться вона вже ні наш, хіба що надвір була висипана, потопна людьми. Ви світ розсвіту, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, не спорить світильника, що поставить як посудину. А на свічник свій на всім домі, так нехай ваше світло світить перед ними, що вони бачили ваші добрі діла, так стояли оця в оце, що в небі. Не ви думаєте, ніби я ревнуватися, конч крок пішов, ревнувати пішов, але виконати його. Правді кажу вам, конева земля не минеться, ані йота одна, ні жоден значок і закон не минеться, аж поки не збудеться все. Побору, що воно не меш цих заповідей, та людей навчити, або не меш царство небесні, то виконати, навчити, стане велике царство небесні. Кажу би вам, коли правність ваша не перевищить правдності книжників та фарисеїв, то не війте в Царство Небесне. Чули, що було страждане, наказане, не вбивайте, в'є, підає він судові. Я вам кажу, що кожного гнівець на братство, підає вже судові. Кажем, братство рака, має враховному судові. Кажу, дурний, дай гиєнь огнені. Ну, коли вресеш ти до жертівника дарство, то вгадай, що брати щось має на тебе. Прошу до зараз своїм жертівником, і піде примирити перше з братом своїм, і повертайся мене свого дара. Марій за своїм зробитинником швидко, або з ним дородичити. Зробити йому тоді не віддав, то ж посудника по мені передав, щоб до в'язниці не кинув він. Правді кажу тобі, не вийдеш звідти покинув, посидь останнього шеляга. Тут сказано, чи не перелюбу. Я вам кажу, що кожен, хто дивиться на жінку, сподівається, то вже вчинив з нею перелюб. У серці своїм, коли право око тебе спокушає тебе, його вибори кинуть все. Краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, ніж загинув сетіл, тебе було кинено. Правиця тебе спокушає тебе, в дітині кинуть все. Краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, ніж загинув сетіл, тебе було кинено. Тож скажу на ногу дружину свою, відпускає, не гадай сіли стара завдову. Я вам кажу, що кожен відпускає дружину свою, коли про вони розпусти. Ой, доводить її до перелюбу. То відпущено був, рецепт, що не перелюб. Чули, що було страждане, наказане, не кринись неправдиво, але виконуй клятви свої перед Господом. А я вам кажу, не кастіться з усім. Ні небо на престол Божий, ні землею, ні жовніхи оце, а Єрусалимом, бо в місто царя Велико. Клянись головою своєю, бо навіть однієї волосинки ти не можеш чинити білий чи чорний. Ваш слухай буде, так, так, ні, що пише на це, те великаво. Чули, що скажемо, око з око, зуб за зуба. Я вам кажу, не противте злому, коли ти вдариш того кращого, коли поставимо другу. То хочете позиватися, брат, сорочку тобі, де влащаємо. Посилувати тебе буде дорожня на милі одну, і ти з ним на дві. Просите то, дай кожен, звичай тебе, не відвертайся від нього. Чули, що сказано, люби свого ближнього, не навіть свого ворога. Я вам кажу, любіть ворогів своїх. Послабляйте тих, хто вас проклинає, повідувати тим, коли навіть вас, і моліться тих, хто вас переслідує. Тому бути синами Отця вашого, що ниві, що наказує сходити сонцю своєму на землю добрими, дощ послає на праведних і на неправедних. Коли ви любите, хто вас любить, яку нагороду ви маєте, вони сам ми тільки роблять і вітають братів своїх, то що ж особливо роблять, що пане ще так. Тож будьте сконалі, як сконали Отець ваш Небесний. Скоріться оставляти свою милостиню проти ми, що бачили вас. А як ніхто не матимете нагороду від Отця вашого, що ниві. Тож коли чиниш ти милостиню, не сороми перед себе, як робить ті усі міри, постанов та вулиці, що бачили люди. Правді кажу вам, не мають вже нагороду свою. І коли чиниш милостиню, не знатиме лів рука твоя, чи робить правиця твоя, чи таємна була твоя милостиня, а отець, чи бач таємний без пияння. Як молитися, то не будь, як молитися, не будь як ті усі міри, щоб відставати молитися, постанов та не брехай, що бачили люди. Правді кажу вам, не мають вже нагороду свою. І коли молишся, вивіз високовірщини, почати свої двері. Молися в цей своєму, що в тайні, а те, що бачите, є, не дасть від явного. Як молитесь, не покажете зайвці погані,
Думають, вони будуть виспані на своє богомолство. Тож не виявляється їм, знаєте, це ваш небес нічого буде, буде ще раніше ваше прохання. Тож моліться отак, отче наш, живеш на небесах, нехай святиться ім'я твоє, нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя на віки небі. Хліб наш один дай сьогодні, і прости нам довги наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас обробовування, але визволи нас від лукавого, бо твоє царство і сила, і слава на віки, амінь. Докрім його просто про гріхи їхні, просто і вам ж небесний отець. Коли ви не будете рідно прощати, то отець ваш небесний просто вам пророки ваші. А як посите, то не будьте сумні, як у ті лицеміри. Вони вас змінюють обличчя свої, що бачили люди, що посять мене. Правді кажу вам, не мають уже на роль свою. Коли постиш, наноси свою голову, лице своє миючи, то посиш свого не вияв людям, оце своїм, що в тайні. А отець, що бачить таємним, дасть тобі явно. Сказай скарби собі на землі. Ліщі мій теж жади, злодії підкопиться крадають. Але теж тобі скарби на небі, мені і жак не нищить, то злодії до них не підкопиться та не крадуть. Скарби нам буде серце твоє. Око – то світлення тіла. Що око тебе буде здорове, то все тіло твоє буде світле. Коли то око лихе було, то все тіло тебе буде темне. Тож коли світло, що тобі є темрява, така ж та велика темрява. Ніхто тобі по нам служити не може, бо в нас ненавидять, а друге буде любити. А ви триматися одно одного з нехто, не можете Богові служити і мамоні. І там, що не життя про часу, те, що ми дивіться, що напитують, то цього своє, що ми вдягнемо. Що найбільше від її життя і доля тіло, полені птахи небесні, що не сіть, не жнуть, не братя клуні. Бо те ваш небесний отець і годує, чи швидно багато ніж за них. Прош, з вас, коли журиться, зможе додати до зросту водоріктя одного. І про одяг, що його клопочетесь, вони заборів і лек зростають вони. І присутні прийдуть. Говоримо, що сам Соломон у цій славі своїй не вб'явся отак, як одна з них. Але Бог, криву траву, що сьогодні сіє, до трапечки кидається, Бог так забігає, тільки ж краще вдягнемо вас, маловірно. І всім кажу, ну, не живіться про час, ви кажете, що воно їсти, що воно пити, і про тіло своє, що ми вдягнемось. Про всього то погане шукаєте, а знаєте, це ваш небесне, що всього того ви требуєте. Хто не прочитає, то Боже правді, все це додасться. Тож не журіться про завтрашній день. Завтрашній день сам про себе потребується, досить кожного дня клопоту. Я судію, щоб вас не судили. Про яким словом судити будуть, ким же осудить вас, кої міру те міри, хто вмірить вам. Чого ви брата свого ти засобу бачиш, коли ж у власну моці не чуєш? Як скажете брата свого, дай я вимив засобу з окрова, коли він колоду власну моці. Це міре, вийми перше колоду з власного ока, потім бачите вийми засобу до побрати його. Кидайте святого пса, не розпадьте перед спинями, щоб вони не розпитали кнами своїми, обернувшись, не розшматували вас. Оскільки будемо дано, шукайте, знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просто удержує, хто шукає, знаходить, хто стукає і відчинять йому. Раз є людина, що подасть своєму сину камені, коли його просите він. Коли рив просить йому подасть гадину. Жак вибув, що злі потрапити добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше отець ваш небесний дай за братим, то проситиме в нього. Що тільки бажаєте, щоб вчинили вам люди, саме вчиніть і вибув, зон до пророки. Хоч сни беріть мені, просторі ворота широко дорожчі, де погибелі, не знаходять. Сніть ворота, скай дорожчі, де життя, і мало тих, не ходять її. Бережіться ж почив пророки, що приходять до вас сюди жив вечір, серед них живу кипу, їхніх водах, як знайти її. То хіба ж виноградим, то нині збирають, а фіги з вояків. От кожне дерево добре, родить добре, дерево зле, родить плоди лихі. Не може дерево добре, родить лихого, ані дерево зле, будуть добре ходити. Всяке ж дерево. Дороплоно не родить, зрубиться та вогонь кидається, скажу по їхніх водах, як знайти її. Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, і веде царство небесне, а той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. А то прийде до мене, того дня і скажуть, Господи, Господи, і вони навпи ми прокували, і вони навпи демонів ми виганяли, і вони навпи чуда велике творили, і молошую тоді. Я ніколи не знав вас. Віть у мене всі, хто чинить беззаконня. Тож би той чоловік, що слухає цих моїх слів та виконує їх, то ньому чоловіка розумно, що свій дім вдував на камені. Ялина злива, лися річки, буря знялася, на ньому такий лись, він не впав, бо на камені був заснований. Той чоловік, що слухає цих моїх слів, їх не виконує, ньому чоловіка не бачено, що свій дім вдував на піску. Ялина злива, лися річки, буря знялася, на ньому такий лись, він впав, і велика була та руїна його. Шалом, Lord is good to all.